Я вважаю, що це і репутаційне неправильне рішення, це ганьба, і по змісту, по компетенціям це абсолютно не та людина, не той фахівець, який би був потрібний для Одеської області. Про що я говорю? Він був заступником Пшонки, це генпрокурор Януковича, який втік, і причому Пшонка його призначив. І це, на мій погляд, вже неприйнятно. В його дружини російський паспорт, начебто вона його здала чи здає, але знову ж таки, здавати вона його почала тільки в 22-му році, а прокурором він все життя. І Росія на нас напала з 14-го року, тобто з 14-го року по 22-й для неї це було нормально, і для нього це було нормально мати російський паспорт. Це з точки зору, про те, що він два рази літав за кордон відпочивати під час повномасштабного вторгнення, це вже дрібниці на тлі попередньому. Тому, на мій погляд, людина з такою поганою репутацією не могла, в принципі, мати право обіймати таку посаду, як і бути прокурором Києва, зрештою. Він прокурор, все життя прокурор. Яким чином він буде, що він знає про економіку, що він знає про розвиток бізнесу, крім кримінальних справ проти бізнесу. Я побоююсь, що наші очікування як громадян від фахових якостей і ті якості, за якими шукали, вони не співпадають, м'яко кажучи, вони різні.